Риман Вздруй – курорт неподалік міста Кросно-Підкарпатського воєводства, відомий мінеральними водами, багатими на йод, спа та натуральною косметикою. Вважається столицею дитячого оздоровлення у Польщі. Історія здравниці сягає 1876 року, коли відкрили перше джерело мінеральної води. Започаткувала здравницю 143 роки тому родина Потоцьких. Тут є три види унікальних мінеральних вод, що використовуються як сировина для лікувальних процедур – Титус, Клавдія та Целестина. Крім цілющої води, клімат одночасно з рисом гірського та морського і з високим містом йоду, екологічно чистий регіон, повітря з великою часткою озону та відносно високою вологістю. Сприяє не тільки оздоровленню, а й лікуванню відвідувачів. Зокрема, дихальних шляхів, неврології, сечових та жовчних шляхів, кардіології тощо. Для дітей від 3 до 18 років перебування та медпослуги безкоштовні. Навіть працює школа. Зараз це всесвітньо відомий курорт та туристична родзинка польського Підкарпаття. Риману Вздрой – найстаріша здравниця Польщі, унікальні мінеральні води якої приваблюють туристів та людей, що потребують лікування, реабілітації, профілактики хвороб чи просто дбають про своє здоров'я. А це популярна туристична пам'ятка Підкарпаття – Королівський середньовічний замок у польському місті Санок. Збудований у 14-15 століттях. У приміщенні фортифікаційної споруди розмістився історичний музей. Тут експонується найбільша у Польщі колекція церковних ікон, як православних, так і католицьких, а це понад 1200 експонатів, починаючи від 15 століття. У 47-му році була так звана акція Вісля. І тих людей з цих теренів перевозили на захід, на північ Польщі, зістали церкви, котрі або вже не існують, або сталися костелами просто. І цей пан Лонгец, власне, їхав по тих селах і збирав всі ікони. Цілих три поверхи музею займає найбільша авторська збірка праць відомого польського художника, скульптора та фотографа Здіслава Бексінського, уродженця міста Санок. Саме тут представлена інсталяція його міської квартири, де митець створив усі свої шедеври. Варто додати, полотна Бексінського не мають назви. Автор вважає, що кожен повинен знайти та вкласти свій зміст у побачене. Був першим поляком, котрий в Китаї в осадці мав свою виставу. І китайці так само купували дуже багато його картин. В Парижі, наче він взагалі так, цей пан Домоховський, то що я казала, так що він його маршант, він так само мав дуже багато картин. Тепер в Кракові, на Нова Хута називається так. В Кракові так само є музей, і цей Домоховський всі там свої картини до цього музею передав. В Ченстохові я так само знаю, що в Ченстохові є так само його картини. Під час творчості Бексінський завжди думав про смерть. Доля його родини трагічна, і врешті самого художника теж вбили. Його твори можуть подобатися відвідувачам або ні. Проте байдужими чи без емоцій після огляду картин не залишається ніхто. Образами з полотен Бексінського надихаються сучасні режисери, що втілюють у фільмах жахів та театральних постановках. Санок є прекрасним містом. Санок – дуже гарне місто, де представлена історична спадщина півдня Підкарпаття. Тут є дуже історично важливе місце воєводства – музей-скансен, де розміщені будівлі тієї доби. Наприклад, кузня, дворик шляхтича, будинок простого ремісника, капличка чи церква та інші об'єкти. Воєводство – то є скансен. Готель «Арламов» – туристична мекка Польщі. Один із найкращих закладів країни, розташований у горах Підкарпаття. 350 працівників готелю забезпечують комфорт відвідувачів. Новий корпус готелю, побудований у 2013 році, розрахований на 500 осіб. Резиденція – на 220. Номерний фонд комплексу – 254 номери. Тут є і президентський номер вартістю 5 тисяч злотих, а це приблизно 35 тисяч гривень за добу. Найбільше в Польщі спа, світ-саун, скористатися з процедур масажних і косметичних, відвідати наш басейн. Також заохочую вас відвідати наш спортивний центр. Скеледром, ролердром, спортзал, дві тренажерні зали, фітнес-центр, сквош, дві зали для стрільби, боулінг, ковзанка. Тут все для активного відпочинку. Крім того, лаунж-простори, конференц-сервіс, диско-бар і навіть вертолітний майданчик, кухня формату шведського столу. Також можете навчитися верхової їзди. Посідаємо таке ж, маємо критий манеж, де можете наші інструктори навчати вас і ваших дітей верхової їзди. В зимовий період це витяги, маємо два витяги. Один витяг – це є довжина 200 метрів, другий витяг – це є 400 метрів.
для новачків. Має готелі свою історію за комуністичних часів. Арламов був закритою територією для відвідувачів. То було трохи ще комуністичним. Це був відпочинковий комплекс для найвищих чинів комуністичної Польщі. Їх сюди довозили гелікоптерами чи літаками на спеціально обладнану для цього площадку. Організовували для них полювання на околицях лісу. Одним словом, забезпечували відпочинок найвищого класу. А ось у цьому номері старого корпусу резиденції у 1981-му 9 місяців утримували майбутнього президента Польщі Леха Валенсу. Ну а зараз це найбільша інвестиція Польщі на базі тодішньої резиденції. Це гарний готель із зовнішніми гарячими басейнами, які так подобаються відвідувачам. Не дивно, що щороку його відвідують понад 150 тисяч туристів. 150 тисяч туристів. Перемишль – одне із туристичних містечок Підкарпатського воєводства на кордоні з Україною. Друге після Кракова – найстарше місто у Польщі. Місто цікаве історичною спадщиною всього Підкарпатського воєводства. Тут збереглося багато пам'яток старовини. Перемишль є унікальним містом на мапі цілої Польщі. Перемишль – це унікальне місто на карті Польщі. І не тільки, адже це одне з найважливіших історичних місць Польщі. У літописах перша згадка про нього понад 1000 років тому. Це одне з найстарших міст, тут дуже багато історичних пам'яток всього Підкарпатського воєводства, зосереджених на одній території. Це і площа Ринок, кам'яний замок, збудований за часів нашого короля Казиміра Великого. Також фортифікаційна споруда, збудована за часів Австро-Угорщини у період Першої світової війни. Замок, який застав вибудований. Під час візиту відвідали музей люльок і дзвонів у годинниковій вежі. Тут представлені понад 70 дзвонів – церковних, корабельних, різної доби, починаючи з 17 століття, розмірів, оздоби та сплаву. Дзвон повстав, мусимо найперше улепити рдзень. Спочатку треба сформувати стержень, який роблять з глини з додаванням кінського гною. Коли стержень вже сформований, використовуємо зразок для відливання форми, який нагрівають. А потім поміщають у спеціально вириту яму землі, де дзвін стигне 30 днів. Дерев'яні, фарфорові, глиняні, з морської піни, кукурудзяного стебла – 26 тисяч люльок у музеї. Перемишль називають столицею люльок, адже місцеві майстри виготовляють їх з початку 18 століття і дотепер. Зараз у Польщі 7 майстерень люльок і всі вони у Перемишлі. Найбільший розквіт виробництва люльок в Перемишлі припадає на початок 20-го століття, коли приїжджає до Перемишля чех за походженням Вінсент Лободай, вчить тут місцевих ремісників виготовляти люльки. Найсильніших ремісників власне з Перемишля. 198 сходів – це приблизно 8 поверхів. І ось така панорама відкривається з годинникової вежі. Тут на відносно невеликій території розміщені храми усіх релігійних конфесій. Ось цей греко-католицький собор, до прикладу, унікальний завдяки іконі П'ятидесятниці та іконостасу. Варто додати, у центрі Перемишля з 1918-го функціонує будинок українців, так званий Український народний дім. Аеропорт на околиці міста Жешув. Наступна зупинка – 3200 метрів. Друга після Варшави найдовша злітна смуга у Польщі. Новий сучасний термінал, 600 тисяч, середній пасажирообіг, понад 300 працівників. Так виглядає одна із найбільших інвестицій Підкарпатського воєводства. Лотнисько повстало тут в роках 40-х, за часів окупації. Летовище збудували німці ще у 1940-х роках як польовий аеродром за часів окупації для того, щоб відбивати радянські атаки. У 1945 році, коли німці вийшли звідси, аеропорт був повністю знищений. І всі ангари, термінали та злітну смугу треба було заново відбудовувати. У повоєнні роки його використовували для вантажних, санітарних, а з 1960-х і пасажирських перевезень. Потреба у яких для поляків постійно зростала. Новий термінал запустили у 2012 році. Було потрібне для мешканців Жешова, щоб могли стонд мати окно на світ. Безкоштовний паркінг, телефон, кімната матері та дитини тощо. Литовище має чимало переваг. Унікальний аеропорт і тим, що у новому терміналі діє капличка, де міститься релігійна реліквія для вірників – краплина крові Папи Римського Іоанна Павла II. Поруч виставка присвячена одному із важливих етапів історії Польщі. Експозиція містить фото та біографії поляків, які рятували євреїв під час Другої світової війни.
Вже również ця виставка тут для того, аби коли відвідувачі йдуть на молитву, проходили повз, адже багато хто з них може і не знати про відомих особистостей Підкарпаття. Це ангар для технічного обслуговування літаків та польотів, обладнаний за останнім словом техніки, яке забезпечують 50-170 працівників. Гвинтик за гвинтиком і літак розібраний до самої обшивки під час проведення техогляду. Короткий огляд триває кілька годин, поглиблений майже місяць. Його здійснюють раз на півтора роки і коштує понад 3,5 мільйони злотих. Є то база найбільша. Сервіс, ремонт та відновлення – це найбільша база. Тут можемо одночасно розмістити 6 літаків типу Boeing 737, але у двох таких ангарах. У високий сезон маємо найбільше роботи. У цей час здійснюємо техогляд літаків, оскільки зрозуміло, що літак тоді заробляє на себе, коли у повітрі. Варто додати, що року Жешувська політехніка забезпечує кадрами, пілотами, технічним та обслуговуючим персоналом, серед яких чимало українців подбали про інфраструктуру у розпалі будівництва готельно-ресторанного комплексу. Поруч розмістився сучасний виставковий конгрес-центр G2A Arena, найбільший у польському Підкарпатті. Експоцентр збудували 3 роки тому. GTI.com – це фірма, яка продукує комп'ютерні ігри і є нашим партнером. Назва виставкового конгрес-центру пов'язана з назвою гри, яку випустила ця фірма G2 Arena. 4800 квадратних метрів – така площа виставкової зали G2 Arena. 1000 фірм, організацій та підприємств у середньому в рік виставляють тут свою продукцію. Оренда усієї виставкової зали коштує 2400 злотих за один день. Центр складається з двох частин – виставкової та конгресової. Вони можуть функціонувати окремо або бути поєднані. 2 конференц-зали на 220 чоловік, 5 залів на від 20 до 50 осіб, а найбільше розрахований на 872 місця. Така структура конгресової частини центру. Усі вони обладнані за останнім словом техніки. Оренда найбільшої конгрес-зали центру – 10 тисяч злотих за день без ПДВ. Центр користується популярністю не тільки серед поляків. Завдяки сучасному обладнанню та зручному місцю розташування поблизу аеропорт Жешув, G2A Arena неодноразово ставали майданчиком для міжнародних заходів – конгресів, форумів, ярмарок, експозицій тощо. Тому вважаються однією із найвдаліших інвестицій підкарпатського воєводства. 100-120 заходів у середньому у рік організовуємо у G2 Арені. Найпопулярніші зали на 220 чоловік. Їх орендують практично раз на тиждень. Якщо проводимо форуми чи конгреси, то використовуємо великий конференц-зал. Його задіємо не менше 100 разів на рік. Жешув – адміністративний центр Підкарпаття, називають столицею інновацій. За останні 20 років місто не впізнати. Історичне вдало поєднане сучасним та прогресивним. Підкарпатське воєводство – один із 16 регіонів Польщі з понад 2 мільйонами жителів. Концентруємося головні на 4 пунктах. Концентруємося на розвитку 4 господарських сфер, які ми називаємо інтелігентними спеціалізаціями: авіаційна та космічна галузі, моторизація, сектор IT та все, що з ним пов'язано, аби якось жити. Також розвиваємо курорти, оздоровниці, спа, тобто туристичний та готельний напрям. Ну і кухня, а саме продукти високої якості. Але також о кухні. Бюджет воєводства на 2019 рік – 2 мільярда 100 мільйонів злотих. Також мають дотації від уряду та Європейського Союзу, що інвестують у розвиток інфраструктури Підкарпаття. І це дає шанс конкурувати із іншими регіонами Польщі. 4,5 тисячі злотих – середня заробітна плата в регіоні. Для порівняння мінімальна в Україні – 200 злотих. Проте відзначають, що рівень оплати праці зріс у воєводстві, і це спонукає молодь, що виїхала на заробітку у Європу, повертатися. Варто додати, Підкарпатське воєводство – єдиний регіон, який межує із Закарпаттям. Підписали меморандум про співпрацю з Закарпаттям. З того часу інтенсивність наших контактів, нашої співпраці зросла. Ще хочемо налагодити співробітництво між підприємствами, фірмами, які на базі свого виробництва і досягнень могли б реалізувати свої продукції. Важливим елементом є також обмін досвідом. У рамках меморандуму реалізують кілька спільних проєктів, зокрема співпраця рятувальних служб, що організовують пошуки людей у горах Карпатах. Подібний проєкт вже реалізували з Івано-Франківською областю, зараз планують із Закарпаттям. Також і надалі розвиватимуть стосунки у сфері культури, науки, гостинності тощо, братимуть участь у спільних заходах, до прикладу, у днях добросусідства, а також тих, що пов'язані з європейською стратегією та фінансуються ЄС. Важливо, аби передусім були задоволені люди Закарпаття, які хочуть відкривати для себе Польщу, поляки, які хочуть відвідати Закарпаття. Адже це дуже мальовничий край, тут люди гостинні, відкриті, як, до прикладу, Геннадій Москаль.
Варто додати, журналісти відвідали Підкарпаття у рамках навчальної поїздки та обміну досвідом завдяки підписанням спільної програми про співпрацю між Підкарпатським воєводством та Закарпаттям на 2019 рік. Тепер чекаємо зустрічний візит польських колег. У нас теж є що показати.